Останній сезон став найуспішнішим за всю історію баскетбольного клубу «Запоріжжя». Українські вболівальники в захваті стежили, як наша команда героїчно прокладала собі шлях до фіналу. На жаль, звання чемпіона запоріжці не вибороли, але такий сезон відкривав абсолютно нові перспективи для більшості гравців того складу. Зберегти всіх лідерів та легіонерів у клубі можливості не було, не дозволяє скромний бюджет БК «Запоріжжя», залишив команду і головний тренер Валерій Плеханов. З іншого боку, клуб зробив усе можливе, аби втримати українську частину ростеру, призначивши наставником максимально амбіційного та інтегрованого у клубну систему БК «Запоріжжя» тренера Станіслава Овдієнка. Я не чекав. Ми проводили дуже хороший сезон, і у большинства игроков были очень хорошие предложения, и в том числе у Валерия Николаевича было очень много предложений. И он сделал выбор в пользу харьковских «Соколов», поэтому освободилось место здесь главного тренера, и мне предложили. Это на самом деле очень большая ответственность и большая честь для меня. Я благодарю «Запорожье» за такую честь и за такую возможность, за такой шанс. И можете не сомневаться, что я попытаюсь сделать максимум, что от меня зависит. Фактично без відпустки Станіслав Овдієнко одразу почав комплектацію складу до нового сезону. Паралельно із літніми тренуваннями разом з молодими гравцями БК «Запоріжжя» велася серйозна робота із пошуку виконавців, які закриють усі необхідні позиції, щоб і в новому сезоні клуб знову був конкурентноспроможним. Действительно, для обыкновенного зрителя, может, вот этот перерыв между играми, так межсезонье, работа не видна. Но, на самом деле, очень работы много. Да, начиная от комплектации состава, от переговоров с игроками, с агентами, с бывшими тренерами этих игроков, с подбором нужных исполнителей, до какой-то планирование тренировочного процесса, планирование каждой отдельной тренировки. То есть это очень большой процесс, длительный процесс и по времени, и по вообще усилиям, вложенных в этот процесс, но без него никуда. У підсумку ця робота вилилася у низку важливих рішень і підписань. Найголовніше – вдалося зберегти досвідчених українських виконавців Олександра Сізова та Віталія Мальчевського. Готові продовжувати прогресувати у Запоріжжі молоді гравці Іван Міхеєв, Яків Тітов, Роман Морозов та Рустам Рагімов. Над відповідальну позицію розігруючого довірили канадському захиснику Ясіну Джозефу. Позицію важкого форварда і центрового – американцю Евану Максвеллу та литовцю Антонасу Удрасу. Останнім підписанням став американський захисник Дейшон Френсіс. Я рад, что мы завершили уже комплектацию, что мы можем сейчас фокусироваться уже на тренировочном процессе, на планировании, на какой-то индивидуальной работе с парнями. Мы укомплектовались так, как мы хотели, в меру наших возможностей, в меру нашего бюджета. Мы нашли максимально попытались максимально выжать из нашей ситуации. Ще одне важливе рішення, на яке наважився клуб після того, як пішов з команди помічник тренера Дмитро Щеглінський, на цю посаду було запрошено іноземного фахівця Паулюса Баркуса. У литовського наставника є і відповідний досвід, і бажання розвиватися, і провести не одну безсонну ніч заради командного результату, каже Станіслав Овдієнко. Він был и главным тренером во второй литовской лиге, и в Грузии был главным тренером, и был помощником тренера, и был в сборных Литвы, был на стажировке. И тоже человек, который старается постоянно развиваться, большой фанат баскетбола, бессонные ночи ему гарантированы, он это любит. Он хочет развиваться, он хочет расти, он хочет узнавать что-то новое, он хочет положительно влиять на нашу команду, і він готов це робити. На початку серпня команда проведе перший повноцінний збір. У середині місяця приїжджають легіонери. Наприкінці серпня – перший передсезонний турнір для БК «Запоріжжя». Попередня дата старту сезону в українській суперлізі – 24 вересня. Руслан Левицький, Олександр Булгаков, ТВ5.